Вже втретє на підприємстві «Єврокар», одному із найбільших виробників легкових автомобілів в Україні, відбувся форум ініціатив «Кластери», де зібралися керівники автомобільних та інших компаній, керівництво Федерації роботодавців України, представники влади та вищих закладів освіти, а також зарубіжні партнери. Обговорювали на заході ідеї і пропозиції перспективного розвитку регіону та закарпатської автомобільної кластерної ініціативи, тобто галузевого, територіального та добровільного об'єднання підприємницьких структур з метою підвищення конкурентоздатності власної продукції. Форум ініціатив був своєрідним майданчиком для зустрічі потенційних партнерів. У Закарпатті вже сьогодні сконцентровані всесвітньо відомі компанії і виробники продукції світовий бренд. «Єврокар» – офіційний виробник автомобілів марок «Volkswagen Group» на території України. Завод виробляє весь модельний ряд автомобілів марки «Шкода». На підприємстві створено повномасштабне виробництво потужності до 130 тисяч автомобілів на рік. За дуже короткий проміжок часу регіон розвився и, по сути, уже стал кластером автомобильным. Я бы сказал, что это все в большей степени развивалось не благодаря, а вопреки, но, тем не менее, это присутствует. Но мы хотим эту инициативу распространять дальше на другие регионы и на всю Украину. Давайте сделаем друг друга сильнее, давайте сделаем страну богаче. И давайте развивать новые технологии, новые продукти, за які нам не буде стидно. Ми сьогодні шукаємо можливості для того, щоб Закарпаття стало знову цікавим для інвесторів. Ми участвуємо у різних форумах, ми підтримуємо з обласного бюджету різні форуми, різні програми економіки для того, щоб показати закарпатцям, що вони гідні того, щоб сюди зайшли інвестори, а також всій Україні і всій Європі, для того, щоб вони прийшли сюди і почали працювати. Цікавим є те, що кластерні союзи вже давно практикують в Європі. В Україні ж об'єднання підприємницьких структур на етапі становлення. В Європі, на самом деле, это определено как движущая сила, да, как некоторый драйвер, да, движущая сила развития экономики, развития и интернационализации экономики и, конечно же, и диджитализации в том числе. То есть здесь прям таки на сайте Евросоюза, да, мы можем увидеть, что действительно кластеры имеют значительное влияние, значительное место в Европе и развитии экономики и будущего. Проблема професійно-технічної освіти і підбору персоналу викликала чимало дискутувань. Було обговорено пропозицію розвитку дуальної освіти в Україні, яка є популярною в Німеччині. Сама модель дуальної освіти побудована за таким принципом 70 на 30. Хтось скаже, що це було ще в часи Радянського Союзу, що це не є для нас якесь відкриття Америки. Вона працює таким чином, що 30% усіх знань учень отримує безпосередньо в стінах навчального закладу і 70% безпосередньо на виробництві, що називається навчанням на робочому місці. Якщо говорити про пріоритети, це два законопроекти, які регулюють вищу освіту, професійно-технічну, куди нам повинні ми зробити спільно, прописати, як потрібно дуальну освіту. Це перше. Друге, ми сьогодні повинні зробити спільно новий класифікатор професій. І те, про що ви говорите, зменшити ці професії, зробити їх більш відповідними світовими. Це друге. Третє, ми сьогодні всі повинні зробити нові професійні стандарти. За цими професійними стандартами наслідок нові учбові стандарти. Без цього освіта якісною не буде. Загалом учасники заходу обговорили найактуальніші проблеми розвитку автомобільної галузі та кластерної ініціативи Закарпаття і спільно шукали шляхи їх вирішення. Варто додати, що гості форуму також мали змогу відвідати найбільші інноваційні підприємства краю із залученням іноземних інвестицій.